Audi 1.9 дизель. Хочу показати один з різновидів поломки гідрокомпенсаторів. Машина, коли працювала, був такий цокаючий, можна сказати, пшикаючий звук. Якщо зняти патрубок, який йде на впускний колектор, було чути пшикання таке. Таке буває, коли клапан нещільно прилягає, коли він закривається і пропускає, або підігнутий клапан буває. От коли ми все це розібрали, що ми тут побачили. До речі, машина їздила деякий час таким звуком. Отак виглядає оця частина верхня в нормального робочого гідрокомпенсатора. Нормальний. А отут ненормальний. Тут він стояв. Ось. Проломилося, утворився отвір. Тому цей звук і був. І гідрокомпенсатори, коли от зняв розпредвал, та навіть коли розпредвал ще був встановлений на місці, пробував їх нажимати, вони не мають прожиматися від руки, а вони прожималися деякі. Це теж погано. Буде заміна всіх гідрокомпенсаторів. Отут вже видно ремонтоване місце було, колись хтось ремонтував. Заміна гідрокомпенсаторів, заміна сальників клапанів, ще деякі роботи і, я думаю, буде все гарно, буде тихенько. Сам розпредвал не пошкодився. Це в нас є 1, 2, 3, 4 кулачок з цієї сторони. Ось тут розпредвал. 1, 2, 3, 4. Ось його кулачок. Йому абсолютно... Отут він гладенький. Якщо так взяти, нічого йому не сталося. Хороша якість і йому не пошкодило. Хоча він оцим кулачком набігав на оцей гідрокомпенсатор. Такі бувають поломки. Окрім того, що вони можуть просто стукати, коли вони не герметичні. От, наприклад, оцей. Напевно, буде видно. Зараз. Ось він прожимається. Так не має бути. Справний гідрокомпенсатор, він ніколи так не буде прожиматися. От коли він стоїть отак, наприклад, і пробуєш отак пальцем, так бути не повинно. Коли машина, от, наприклад, я заїхав, розібрав це все, і якщо він прожимається, все, він поганий.